Світло дає життя всьому. Воно пройшло дуже довгий шлях, щоб виглядати таким, як ми його бачимо щодня. Світло допомагає людям придумувати нові винаходи. Привіт! З вами я, Назар Братащук. Давайте разом вирушимо в подорож до найперших засобів світла. Найперше джерело світла було дуже простим і банальним – відкрити полум'я в печерах. У житті первісних людей вогонь відігравав найважливішу роль. Він був її кращим помічником. Вогонь зігрівав її і захищав від зимової холоднечі. Робив її їжу їстівною і смачною, світив їй в темні, вечірні та ранкові години, особливо в довгі зимові місяці. Найдавніші сліди застосування вогню були знайдені біля зупинок неандертальців, які жили 150 тисяч років тому. Спочатку використовували природній вогонь, який виникав від блискавки, і з часом люди навчилися підтримувати вогонь. Вони виявили, що вогонь роздмухується вітром, і для нього є такі природні перепони, як вода, земля і скелі, а ще його можна переносити з місця на місце. Відомо кілька дуже давніх способів добування вогню – скублінням, випилюванням, свердлінням, дертям, а також висіканням іскор за допомогою кременів. Останній спосіб від початку залізного віку був удосконалений шляхом використання кресала. Його застосовували аж до винаходу в 19 сторіччі фосфорних сірників. Добування вогню скублінням робили за допомогою прутика, яким водили по дощечці. Внаслідок такого тертя утворювалися тріски, які починали тліти. До них додавали трут, шматки висушених грибів-трутовиків і роздмухували полум'я. Такий прийом вимагав деякого вміння і чималого досвіду. Пізніше хтось здогадався обмотувати палиці шкурами тварин і підпалювати. Так винайшли факел. При світлі смолоскипів первісні художники розмальовували стіни фігурками тварин, рослин і незрозумілих істот. Вогнем опалювали свій глиняний посуд. До нього людина вдавалася для вироблення металевих інструментів і зброї. Вогнем багать людина уночі відганяла від свого житла диких звірів. Археологи знайшли печеру, де вогонь горів десятиліттями. Давні люди робили все навколо нього. Тому вогонь шанували як живу істоту, вклонялися йому і боялися втратити. Зрозуміло, що відкрите полум'я – це не найкраще джерело світла, особливо, якщо ви живете не в печері, а в будинку, хаті або в землянці. У знаменитого Гомера ми вже знаходимо свідчення про те, як висвітлювали свої будинки стародавні греки. Вони розпалювали полум'я в спеціальних посудинах і мідних чашах, засипали в них шматки кори дерев, а також тваринний жир або оливкове масло. Але це вже зовсім інша історія. Про подальші винаходи, пов'язані зі світлом, вам розкажуть мої колеги. Ну а з вами був я, Назар Братащук. Дякую, що дивилися сюжет.